У нашій студії Анастасія Кіндер, косметолог, представляє вам фахівця. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, сьогодні у нас вихідний день. Ми можемо провести день із цією родиною, кудись вийти, погуляти, побути на свіжому повітрі, поїхати або на море, або до лісу, або помандрувати, хоч навіть і в зоопарку. Але треба знати, що все це треба робити, як то кажуть, з розумом. Чому потрібно так з якось ставитися до сонячного проміння, як до небезпеки? Ну, во-первых, это то, что влияние солнечных лучей на кожу неоднозначное. Оно как положительное, так и отрицательное. Отрицательное происходит, когда избыточное влияние солнечных лучей на кожу. Положительное при его умеренном. Избыточное для кожи обозначает это обезвоженность, ее сухость, потеря тонуса, упругости, эластичности. Все это чревато фотостарением. Также избыточная инсоляция... Земля высушивается, вот так может высушиться и наша шкира. Избыточная инсоляция также приводит к солнечным ожогам и пигментным пятнам. Неравномерный загар получаем в итоге. Вообще загар – это защитная реакция организма, вследствие чего на ультрафиолетовые лучи вырабатывается огромное количество меланина. Но пигмента самого меланина не хватает для того, чтобы поглотить все лучи. Он поглощает только лучи спектра Б. Лучи спектра А, которые более глубоко воздействуют на глубокие слои кожи, к сожалению, недостаточно этого пигмента. Отже, сонце діє на наш організм і, зокрема, на нашу шкіру. Спочатку воно нас зігріває і ми радіємо, засмагаємо, але потім може його ось така надмірна кількість може призвести до досить неприємних наслідків. Дівчата, для чого нам це потрібно? Як захистити правильно себе від сонця? Зараз нам Анастасія і розкаже. Да, саме головне – це вибирати час. Когда нужно загорать, когда можно загорать и принимать солнечные ванны. Это время с 8 до 11 приблизительно утром, и после чего нужно желательно уходить. И 5-6 где-то вот так вот, до 7-8 максимум вот, получать солнечные ванны, все, больше нельзя. И обязательно нужно... Мы завжди детей намагаемся зберегти от такого надмирного солнечного проміння, а самі залишаємося на пляжі ще трошечки позасмагати. Так хочеться отримати і піймати кожен промінчик на кожну діляночку шкіри своєї. Але да, берегти себе. Да, нужно беречь, потому что у всех людей есть родинки, у всех людей есть пигментные пятна, они могут темнеть. Избыточная инсоляция, к сожалению, пагубно влияет на нашу кожу. Солнце на сегодняшний день радиоактивное, поэтому на родинки вообще нежелательно, чтобы оно попадало. Нужно защищать кожу качественными солнцезащитными кремами, которые... От ми дійшли до цього питання. Давайте, які ділянки шкіри обов'язково потрібно захищати, а які можна підставляти сонечку? Всі. В першу чергу, це, звісно, лице. Але хочеться все ж таки вдягнути якийсь відкритий сарафанчик, показати ніжки, показати спинку засмаглу, так? Так, але потрібно захищати кремом. Тогда можно показывать. Если же мы находимся на пляже, то желательно каждые 2 часа скупнулись, да, і нанесли новий слой крема. Давайте тоді поетапно будемо розповідати про захист. Перший пункт нашого плану захисників, ми з вами 2 захисника зараз, так, рятівників вперед. Отже, який перший у нас засіб беремо в руки? Давайте візьмемо... Перед виходом з дому. То, что необходимо наносить на лицо. Це ми просто виходимо на вулицю, йдемо на роботу, чи це ми збираємося на пляж? Куди ми йдемо? Каждый день, когда выходит женщина, мужчина, неважно кто, ребенок, мы должны защищать свою кожу от солнца с помощью солнцезащитных кремов, которые отражают и лучи А, и лучи Б. Это обязательно, потому что лучи А, как я уже говорила выше, проходят достаточно глубже и пагубно влияют. А сегодня у нас выходный день, и мы можем целый день насолоджуватися, от десь поїхати, гуляти, і не завжди у нас буде там грибочок, який нас може захистити, або не завжди є місце, куди ми на роботу сховалися, так, від сонця. Тож ми сьогодні
уявімо, що сьогодні гуляємо цілий день по сонечку і захищаємося, так? І беремо захисний крем. Да, нанесли кремушек на лицо. Будь-який крем. Сонцезащитний, обов'язково. Сонцезащитний крем SPF 50-30, в зависимості від того, скільки ви плануєте знаходитися на сонечку. І ось цю процедуру слід робити кожні 2 години. Желательно кожні 2 часа, але якщо сумарне время ваше нахождення на сонечку, где-то 2-2,5 часа, то я думаю, що 50 SPF этого буде більше, ніж достатньо. Тобто 2 години минуло, я відразу наношу ось цей крем. Чи потрібно змити попередній шар? Так. Змиваємо попередній шар і наносимо новий. Якщо це на пляжі десь, на морі, на річці, то ми покупалися, він сам вже змився. І якраз ми через 2 години нанесли інший шар. Же необхідно брати средства, з помощью яких ми будемо знімати предыдущий слой крема, тому що якщо ми нанесемо новий слой, произойде окисление, і він не буде держати. Волога серветка підходить? Ну, нежелательно. Желательно какую-то мицеллярную воду, этого будет достаточно. Дякуємо. Ставимо крем на місце і йдемо далі. Що беремо наступне? Беремо очки. Так. Орбітальну зону теж потрібно захищати обов'язково. Очки повинні бути з качественное стекло з сонцезащитою, которое точно так же, да? Которое точно так же отражают лучи А и лучи Б, которые, к сожалению, излучает наше солнышко. Далі. Также можно для того, чтобы закрыть плечи, зону декольте, шею, можно надеть шляпу. Шляпу, которая закроет полностью плечи. Але зачіска, що буде з нашою зачіскою? Ну вот, легкие локоны. Легкие локоны. Природню красу не чинить. Природная красота, это самое-самое на сегодняшний день. И также нужно остальную поверхность кожи защищать легкими летними накидками, которые не будут парить и будут хорошо защищать нашу кожу от пагубного влияния солнышка. Це ми поговорили про відпочинок на пляжі, але завтра все ж таки вівторок, нам потрібно йти на роботу, що ми візьмемо на роботу із собою, щоб врятуватися від сонця. До речі, зранку ми ще добіжимо туди, але вдень нам також потрібно буде вийти на обід чи з обіду. Да. На роботу в сумочку можете взяти з собою обов'язково там кремушек, міцелярну воду, є достатньо удобні ємкості, в які це можна помістити, і з собою завжди можна це мати. Якщо ж ми після роботи плануємо, там, у кожного час різне, закінчується робота, тому можна нанести кремушек і планувати далі свій відпочинок, робоче время или как там. Ввечері потрібно якийсь догляд ввечері після того, після ось такого активного дня на свіжому повітрі або після робочого дня. Конечно, снять, умитися, снять макіяж, умитися. Ну, то есть там никакого там дополнительного уходу не требуется. Вечером сонця нету, единственное, яке ми излучение получаем, это наши телефоны, гаджеты. Влітку дуже багато природних дарунків, за допомогою яких можна підтримувати шкіру в тонусі. Огірочки. Вітамінні комплекси. Необхідно приймати обов'язково вітамінні комплекси, куди обов'язково входить вітамін Е, вітамін С, тому що це природні антиоксиданти в першу чергу. Вітамін Е допомагає кожі отражать, скажем так, да? Вот его называют ще витамин для шкіри, мені здається. Да, витамин А, витамин Е – это витамины кожи. Для кожи. Не підкажете, в яких продуктах їх найбільше? Що потрібно влітку їсти ось так для шкіри активно? Смородина, в первую очередь, это такие все летні овощи і фрукти, они содержат в каком-то количестве эти витамины, поэтому нужно употреблять и разнообразить свой рацион, поэтому я думаю, что везде по чуть-чуть есть витамины. Побажаємо нашим глядачам що? Доброго ранку, а ще? Хорошего дня, хорошего отдыха. И также вам здоровья вашей кожи, вашему организму, красоты, молодости. Всего самого хорошего. Літо нам, здається, дане для того, щоб ми не тільки гарно відпочили і привели себе в лад після такого важкого року, а ще й попіклувалися про себе і про своє здоров'я. Отже, відпочивайте, але бережіть себе.